Даві до молитви. Україна! Україна! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бури вітрів кавказьких! Прилинь бури вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята! Бо ти пресвята! Все життя моє! Все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвень на мені брязкотом кайданів! Задзвени мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць у похмурі ранки! Скрипом шибениць у похмурі ранки! Принеси мені зойки катованих у льоха! Принеси мені зойки катованих у льоха! У тюрмах і на заслання! У тюрмах і на заслання! Щоб віра була моя гранітом! Щоб віра була моя гранітом! Щоб росла за взяття міць! Щоб росла за взяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Та якщо герої за тебе свята! Та якщо герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Утоптану честь! Утоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинно кров помордованих дітей твоїх! Невинно кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або таємно поховані! Що їх кості порозкидані або таємно поховані! Спали вогнем життєтворчим всю колісу в серці моєму. Спали вогнем життєтворчим всю колісу в серці моєму. Страхуй, нехай не знаю я. Страхуй, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. Серці замешкай моєму. Серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. Чинах нехай знайдує смерть. Чинах нехай знайдує смерть. Солодку смерть в муках за тебе. Солодку смерть в муках за тебе. І розпливуся в тобі. І розпливуся в тобі. Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята! Свята! Богу!